У 13-му турі чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Нива повернулась на рідний стадіон. Хоча гра відбувалась без глядачів, але кажуть, що домашні стіни допомагають. У матчі з Миколаєвом з перших хвилин тернополяни великими силами пішли у атаку, але щільний захист миколаївців не давав зробити абсолютно нічого біля воріт Агаларова. Але сказати, що команда з півдня лиш відбивалась, буде неправдою, і їхні випади в атаку змушували хвилюватись болівальників тернополян. Але позаду Демчук з Вовченком показали, що штрафний майданчик жовто-зелений у надійному захисті. Перший момент, який можна назвати небезпечним, створили тернополяни на 7-й хвилині. Атака лівим флангом, Дворовенко грає через Демчука, який хорошим пасом знаходить Процєва, простріл якого заблокував Ульянов. Через хвилину знову пресинг Ниви, який змусив помилитись Миколаїв. Коли синім вдалося вирівняти гру, необачний виніс Єрмолова на гравця Миколаєва призвів до небезпечного дальнього удару по воротам господарів. Увесь перший тайм гра тривала на зустрічних курсах, і перший 100-відсотковий момент трапився на 32-й хвилині біля воріт тернополян. Атака синіх і справжня пожежа у воротарському майданчику, де гравцям Ниви дивом вдалося відібрати м'яч і перейти у стрімку контратаку. До кінця першого тайму команди обмінялися ще декількома атаками і за рахунку 0-0 пішли у роздягальні. Ззаді на ноль – це вже є позитив. Спереді не було у нас таких 100-відсоткових моментів, які можна було б реалізувати. Ні в нас, ні в них була така, багато було боротьби. Друга половина гри за розвитком подій чимось нагадувала першу. З перших хвилин господарі великими силами пішли уперед і одну з атак небезпечно завершував Гатала, який, до речі, вже не вперше виходить на неприродні для себе позиції, але є не менш ефективним, чим і показує свою універсальність. Я його бачу нападаючим, але зараз така ситуація, що він грає в опорній зоні, він там дуже корисно грає. Фактично, весь другий тайм був зав'язаний на щільній боротьбі, яка не дозволяла нападникам обох команд показати домашні заготовки. А коли за зрив атаки на 82-й хвилині вилучили Хруставку, тернополянам довелось догравати матч більш обережно, а виснажений Миколаїв вже нічого не міг протиставити господарям. Десь другий тайм ми трошки розігрались, але, бачите, не вистачило нам часу, не вистачило того, що в нас було вилучення, і десь гра вже в кінці така чуть-чуть поламалась. Напевно, що, може, ми б додавили, а так вийшло. Дякувати хлопцям всім, що ми дотерпіли. Ми предупреждали, що тут буде нелегко. Ми попереджали, що тут буде нелегко. Тим більше Тернопіль після довгої перерви грав у себе вдома. Тому будемо казати так. Результатом, звичайно, незадоволений, але рахунок по грі 0-0. Чому? Тому що біля наших воріт не було створено моментів гольових. У нас був один гольовий момент. Ми в першому таймі його, на жаль, не реалізували. Нива другу гру поспіль без пропущених м'ячів. Миколаїв п'ятий поєдинок підряд проводить на виїзді. Тут питання в іншому те, що ми дійсно весь час в автобусі проводимо. Питання полягає, як їх скоріше відновлювати. І зараз, на жаль, декілька серйозних травм після цієї бійцівської гри. Будемо завтра обстежувати гравців, через це важко сказати, що нас чекає попереду. Багато травмованих. Після 13 турів тернополяни 10-ті у загальному заліку. Попереду агробізнес, виїзд до якого вже за декілька днів.